на 7/7 пригоди всім. Поговоримо за те, про що зараз, мені так видається, переживає кожен українець і українка. Це міжнародна допомога, якої наприкінці 23-го року суттєво зменшилося, так, і зараз ми чекаємо на пакет від Сполучених Штатів Америки і спостерігаємо ось ті політиканські ігри, які націлені на тому, аби одна з партій набрала якомога більше політичних балів собі напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Але вчора, знаєте, так трохи прояснилося світло в кінці тунелю, адже напередодні 1 лютого Євросоюз підтвердив свій статус демократичного альянсу, що стоїть на захисті цінностей і людяності. І пану Олафу Шольцу навіть не довелося виводити Орбана на каву, як він це робив наприкінці минулого року. Всі 27 лідерів Євросоюзу погодили 50 мільярдів євро допомоги для України. Йдеться про 17 мільярдів прямої допомоги та 33 мільярди у вигляді кредитів, які Київ отримає упродовж наступних 4 років, тобто у 24-27. Раніше український прем'єр-міністр Денис Шмигаль пояснював, для того, аби отримувати гроші у межах цієї програми, Україна повинна запровадити низку реформ та проєктів. Зокрема, це реформа державного управління і управління держфінансами, боротьба з корупцією, зміна системи правосуддя, економічні оновлення, серед яких покращення бізнес-клімату, управління державними активами, розвиток людського капіталу і регіональна політика. Президент Європейської ради Шарль Мішель заявив, що угода про виділення 50 мільярдів євро для України демонструє лідерство ЄС та підтримку українського народу. Я думаю, що це рішення є дуже чітким сигналом для українців і демонструє нашу рішучість бути повністю мобілізованими для підтримки їхнього майбутнього, для підтримки їхньої свободи. Ну, направду, краще мобілізація зусиль і ресурсів, ніж фізична мобілізація у війні проти Росії. А такі не надто оптимістичні прогнози теж існують у європейському та міжнародному загалом медіапросторі. Отож, очільник Євроради запевняє, що подальша фінансова підтримка для Києва є також сигналом, що Росія не зможе залякати Альянс. Це також і послання для США та партнерів, що Євросоюз підтримує Україну та її територіальну цілісність. Ну, американським конгресменам, схоже, варто листа відправити, бо з тим, як затягують з цією допомогою, виникає враження, що міжнародну пресу вони не читають. Водночас президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн каже, що це також послужило своєрідним сигналом для Путіна напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Пані Урсула каже, ми всі знаємо, що Україна бореться за нас, тому ми підтримаємо її необхідним фінансуванням і забезпечимо їй передбачуваність, на яку вона заслуговує. 50 мільярдів від Євросоюзу – це макрофінансова допомога, яка буде спрямована на підтримку нашої економіки. Усе для того, аби держава могла виконувати соціальні та бюджетні зобов'язання. Бо ж внаслідок повномасштабного вторгнення Росії Україна втратила частину економіки, а кількість соціальних програм та соціальне навантаження на державу залишилося. Тепер кошти є. Ну і ковдру успішних успіхів на себе намагався перетягнути угорський прем'єр Віктор Орбан. То той, я нагадаю, який всіляким чином намагався заблокувати пакет допомоги для України, як і наше потенційне членство у цьому союзі, як і будь-яку логістику для країни, що у війні. Але добро перемогло зло, як то кажуть. Віктор Орбан не блокував пакета, а у своєму зверненні до народу гордо заявив: Угорщина домовилася про механізм контролю, який гарантує розумне використання грошей для України. Ми це вибороли. Угорці не повинні давати гроші українцям. Ми не будемо брати участі у війні, не будемо посилати зброю. Ми залишаємося на боці миру, руського міру, не додав, щоправда, угорський прем'єр. Коротше, каже Віктор Орбан, що Угорщина грошей давати не буде, але Угорщина в Євросоюзі, які спільним рішенням таки дасть гроші. Хоча, думаю, доля правди в цих словах є, бо ж які кошти може виділити країна, якій на власні проєкти бракує коштів від Євросоюзу. Мабуть, саме тому пан Орбан вирішив побути чемним і не вставляти палки в колеса. Бо ж президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що гроші для Будапешту досі заблоковані, оскільки Угорщина не виконала необхідних умов.
Я ж нагадаю, дуже чемний останнім часом Орбан хоче, аби ЄС все ж передав близько 30 мільярдів євро, які були заморожені через проблеми верховенства права та хабарництва в Угорщині. Тобто Угорщина нехтує реформами, але все ж в альянсі і все ж думає, що може торгуватися питаннями нашої країни, України, яка у війні, України, яка кров'ю доводить своє прагнення демократичних цінностей і змін. Словом, не вийшло, і слава Богу. Тепер ми з вами урочисто схрещуємо кінцівки, мені здається, пальці на усіх кінцівках. І уповаємо на наступний тиждень, тому що лідер більшості у Сенаті Сполучених Штатів Америки очікує на голосування за допомогу нашій країні уже наступного тижня. П'ятницю, нагадаю, маємо на календарі станом на час нашого ефіру. Тож, сподіваємося і молимося на понеділок або на наступні 7 днів. Детальніше оглядаємо цю інформацію. Лідер більшості у Сенаті від демократів Чак Шумер заявив, що наступного тижня Сенат проголосує за цей додатковий законопроєкт про національну безпеку. Він включає двопартійну угоду щодо безпеки кордонів та допомогу і нашій країні, і Ізраїлю, який далі перебуває у стані конфлікту із терористами. За його словами, текст угоди мають оприлюднити або нині, або в неділю. Він планує призначити голосування по цьому пакету допомоги для двох країн на наступний тиждень. Відбудеться воно не пізніше середи, запевняє містер Шумен. Говорить, що певний час все ж таки дасть Конгресу можливість добре ознайомитися з законопроєктом перед тим, як за нього проголосувати. Я також нагадаю, що багато членів Сенатського комітету підкреслили, що хочуть мати достатньо часу для вивчення та обговорення тексту законопроєкту після того, як його оприлюднять. І наразі не ясно, чи зможуть учасники голосування вносити якісь свої правки до цього пакету. Будемо сподіватися, що такої можливості в них не буде, тому що кожна правка, вона може суттєво відтермінувати остаточне голосування, а ми і так чекаємо упродовж тривалого часу. Я нагадаю, що міжнародні експерти сподівалися на те, що вдасться Сенату узгодити такий пакет для України на понад 60 мільярдів доларів щонайменше у грудні, але Конгрес пішов на канікули. Бачите, отак. Новорічна ялинка і загадування святкових бажань виявилися важливішими і простішими, ніж допомога Україні, яка потерпає від країни-терористки, країни гною і країни-агресорки. Але все ж, ми сподіваємося на наступний тиждень. І говоримо про те, що велика кількість питань накопичилася зараз у Сенаті, велику кількість питань мають обговорити наступного часу. І дуже сподіваємося, що тут свої оті політиканські дебати, вибачте, іншим словом це назвати не можу, все ж американський уряд відкине і тамтешні посадовці зможуть проголосувати за важливий пакет для нашої країни, за важливий пакет для оборони нашої країни у війні. Але тут, знаєте, гадати не будемо, прогноз це точно невдячне діло, тож ми з вами до цієї теми повернемося наступного тижня, коли вже буде оприлюдненим проєкт ось цієї допомоги, і коли вже, власне кажучи, буде про що говорити, чи справді він залишиться у такому обсязі, як у Конгресу просить американський президент Джо Байден. І будемо з вами підсумовувати нашу ефірну годину, і на завершення у мене для вас є традиційне прохання. Якою ситуація б не була, як би ми не раділи або не сумували через міжнародну допомогу, у нас з вами на порядку денному є одне завдання, яке мусимо виконувати, незважаючи на будь-які умови. Це допомога українським силам оборони. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте збори, які провадить 24-й канал, і які ви бачите у себе в стрічках соцмереж. А я впевнена, що їх є багато, їх сотні, якщо не більше. І от зараз я закликаю вас приєднатися до нашого збору на Mitsubishi L200 для бригади «Помста». Бачите, яка гарна назва у цієї бригади. Саме таку отримав Луганський прикордонний загін і став однією з бригад нового зразка гвардії наступу. Цей підрозділ воює уже понад 10 років. Зараз хлопці тримають позиції на Бахмутському і Лиманських напрямках. Ми з вами знаємо, що там суще пекло відбувається. І на одній арені бойових дій, і на іншій, так, окупанти намагаються йти у наступ, намагаються протискати
позиції українських сил оборони, використовують велику кількість різної техніки, зокрема і дронів. Так, і от зараз ці військові для якісного виконання завдань і збереження життя військовослужбовців, а це для нас зараз найцінніше, потребують позашляховика, надійної автівки, якою вони зможуть їздити поблизу лінії фронту. Ціна питання 450 тисяч гривень. Я закликаю вас зробити свій внесок у помсту. Це буде буквально на помсту у всіх розуміннях цього слова. Неодноразово допомагали цим хлопцям. Вони дякують нашим глядачам, слухачам і читачам, хто як приєднується до новин від 24 каналу. Тож дякую вам за те, що ви робите ось ці внески. Дякую тим, хто вже приєднався до цього збору, і дякую тим, хто робить це просто під час нашого ефіру у режимі реального часу за QR-кодом, який ви бачите на екрані. 8% від суми зібрано станом на зараз. Я дуже сподіваюся, що до кінця тижня вдасться нам добити половину, бо вже після половини, знаєте, можна трохи видихнути, і вже та наступна половина, вона йде трохи швидше, принаймні ставлення до неї вже трошки легше, наскільки це можливо.